На годиннику пів на шосту, перші підсумки дня очима журналістів «Вікон». Я Юлія Янчар. Вечір добрий. На Вінниччині волонтери намагаються врятувати овець, які через зволікання чиновників та бюрократичну тяганину понад два тижні без їжі та води простояли у контейнері у порту Чорноморська. «Вікна» розповідали цю історію ще минулого тижня. Отару з 300 овець з України відправили до Туреччини, але там покупець відмовився забирати тварин і їх повернули назад. Однак українська служба ветконтролю відмовилася пускати овець на українську територію. Два тижні тварини повільно помирали у зачиненій фурі у порту і загинули б усі мученицькою смертю, якби не волонтери та розголос. Як зараз тварин рятують на Вінниччині – далі в сюжеті. Масіки, держитесь. Бяшки. Ось так одеські зоозахисники умовляють тварин протриматися ще бодай добу. Фура, яка понад два тижні простояла в терміналі порту Чорноморська, під тиском активістів усе-таки рушає на Вінниччину. Волонтери супроводжують овець, аби усіх не вбили. У нас другого виходу вже немає. Ми не віримо ні Держпотребслужбі, ні ветеринарним врачам, тому що єдиний документ, який нам показали, це документ на утилізацію всіх. Цих тварин понад два тижні мордували на митниці. Після того, як від них відмовився турецький покупець, живий вантаж повернувся до України. Утім, митники та ветеринари не дозволили вивезти овець з території порту. 300 особин повільно помирали від голоду та спраги. Випустити їх з контейнера власниця не мала права. Дістати тіла мертвих і поготів. Трупи, більшість з них вже розложились, і черві їх просто з'їли. Вони потенціально заражені, як вони говорять, можуть бути потенціально заражені, так як Турція являється неблагополучною страною по ящеру і чумі. І те, що вівці навіть не ступали на турецьку землю, для урядників не мало жодного значення. Согласно закону, на сьогоднішній день не предусмотрена процедура в законі возврата даних овець. Но, учитывая неблагополучие той території, ввозити її було не можна. І вигружають, в тому числі, на території порту. Після розголосу та під тиском зоозахисників овець вивезли до містечка Тульчин. Тут, на підприємстві, яке утилізує тварин, урядники пообіцяли, їх посортують. Мертвих утилізують, у живих візьмуть аналізи. І якщо проби покажуть, що вівці здорові, віддадуть їх власниці. 02-122. 56 тварин із контейнера дістали мертвими. Решта – лисі, схудлі та осліплі. Навіть на ноги змогли підвестися не всі. У них атрофувалися м'язи. От, ми бачимо, що деякі от вибігають їсти одразу траву, а от деякі лежать. Його вже не... Ні, це вже все. Ну, це присмертні конвульсії, бачите? І ще три вівці загинули впродовж останньої доби. Дев'ятеро геть знесилені та можуть померти будь-якої миті. Сьогодні у тварин узяли проби на інфекції. Ящур, вузликовий дерматит, віспавець, клінічних ознак там немає, особливо небезпечних захворювань. Якщо хвороб не буде виявлено, ми даємо можливість випустити це весь у вільний обіг. Результати аналізів будуть відомі за 7 днів. Щоправда, аби власниця змогла забрати тварин, якщо вони виявляться здоровими, має заплатити. Вони повинні бути розмитнені, повинні бути сплачені всі необхідні митні платежі. По чинному законодавству робити це повинен власник. Адмінкодекс передбачає за рішенням суду можливість вилучення тварину власника. Тим часом власниця овець чатує біля вольєра. Окрім державних аналізів, які роблять епідеміологи, разом із волонтерами замовила власні дослідження, щоб переконатися, що вони тотожні з державними. Ніякого контакту з іншими тваринами вони не мали. Тобто там ніяких хвороб неможливо. Звичайно, якщо мені все на законному, на законній підставі віддадуть, то, звичайно, я заберу їх на свою ферму. У мене є всі умови їх утримувати, їх вилічити, щоб вони жили. Одеські правоохоронці вже відкрили два кримінальних провадження. За фактом жорстокого поводження з тваринами, а також за фактами порушення ветеринарних правил. На сьогодні досудове розслідування в цих кримінальних провадженнях здійснюється силами Чорноморського відділу поліції. Щоправда, в жодному провадженні немає ніяких фігурантів. Такий перебіг подій зоозахисників і волонтерів не влаштовує. На мітингу вони вимагають, аби винних у смерті 59 тварин неодмінно знайшли. І щоб розібралися в тому, що було, знайшли винних, причому не так, що ціле відомство. Це конкретні особи. Хазяйка має прізвище. В порту той, хто відповідає за створення цього майданчику, має прізвище. Ветеринари мають прізвище, щоб були встановлені всі винні і притягнути належним чином до відповідальності. Анастасія Кожушко, Людмила Цимбалюк, Ангеліна Олійник. Програма «Вікна».
СТБ. Проковтнув права та ледь не вдавився. У Львові водій, якого днями зупинили патрульні за порушення правил дорожнього руху, з'їв своє посвідчення. Коли правоохоронці намагалися витягти документ із рота, порушник просто вкусив одного з них за палець. Терміново швидку біля заправки Вогна Чорновола. Водій ковтнув посвідчення. Пожоване посвідчення правоохоронці видобули ще до приїзду швидкої. Воно виявилося фіктивним. Справжні водійські права у порушника вилучили за кермування у нетверезому стані. За керування в стані алкогольного сп'яніння рівно рік назад, в жовтні 2017 року. Ну, крім того, мав декілька дрібних штрафів там за інші порушення. За кермування без прав правоохоронці склали протокол, виписали 510 гривень штрафу та відпустили водія. А вже сьогодні його знову піймали. 39-річний чоловік ганяв вулицями міста на підпитку. Тепер порушника позбавлять права на кермування ще на рік. Окрім цього, він має сплатити ще 10 тисяч гривень штрафу. І питання безпеки на автошляхах. Сьогоднішня тема опитування у телепорталі. Уже два тижні, як на українські дороги, повернулися радари та штрафи за перевищення швидкості. Тож питання таке. Чи відчули ви зміни на дорогах із новими правилами? Так, усі пригальмували. Ні, ганяють так само, байдуже. А що, повернули штрафи? Голосуйте, коментуйте в безкоштовному мобільному додатку «Телепортал», а результати традиційно у випуску о 22-й. Авіатроща в Індонезії. У море впав пасажирський «Боїнг». На обловку було 189 людей. Серед них троє дітей та 20 працівників Мінфіну Індонезії. Нині рятувальники дістають із води уламки літака, тіла загиблих та їхні речі. Нікого вцілілого наразі не знайшли. Утім, родичі пасажирів та членів екіпажу не полишають надії. Ми знайшли кілька паспортів, водійські посвідчення та банківські картки. Сьогодні до пошуково-рятувальної операції мають приєднатися військові та поліція. Це був «Боїнг» 737 лоукостера «Lion Air». Він прямував із столиці Індонезії Джакарти до міста Панкал-Піпанг. Через 13 хвилин після злету екіпаж запросив екстрену посадку, після чого з ним втратили зв'язок. Екіпаж був досвідченим, а літак новим. Утім, під час попереднього рейсу у нього виявили технічні несправності. Їх начебто усунули та продовжили політ. Причина авіатрощі наразі невідома. Слідчі сподіваються з'ясувати її за допомогою чорної скриньки, яку нині шукають на місці падіння лайнера. Упізнати інсульт пасажирам столичного метро показали наочно, який вигляд має людина, в якої стався інсульт. Таким флешмобом лікарі відзначили світовий день боротьби з хворобою, яка вражає мозок. Інсульт на другому місці серед причин смерті в усьому світі. Щороку від нього потерпає 140 тисяч українців, та лише 20% хворих після інсульту повертаються до нормального життя. Решта або помирає, або живуть з інвалідністю, або запізно звертаються по допомогу. То як же розпізнати цю недугу і скільки часу є у хворого, аби вижити? Євгенія Мотрич, детальніше. Центральна столична станція метро. Актори загримовані, як відомі, історичні постаті з поезією, яка звучить на усе фоє. Аж раптом Тарас Шевченко втрачає координацію, а обличчя Лесі Українки перекошує, і вона замовкає. Щоб ти не гострий, безжалісний меч, той, що здіймав разів голови. Здивованим пасажирам пояснюють, такий вигляд має інсульт. Порушення мовлення, раптова асиметрія обличчя, може бути запаморочення, також оніміння кінцівок і порушення зору. Усміхнутися чи підняти одночасно дві руки людині з інсультом не вдасться, розповідають лікарі і попереджають. У зоні ризику кожен п'ятий українець. Інсульт починається тихо, німо, людину не болить. Смертність в гострому періоді 30-40. Протягом року 50% помирають. З тих, що залишилися, кожен другий залежний інвалід. Аби легше було запам'ятати 5 головних симптомів інсульту, організатори флешмобу зібрали їх в одному слові – мозок. М – раптове порушення мовлення. О – раптова асиметрія обличчя. З – раптове запаморочення. О – очі, раптове погіршення зору та К – кінцівки, раптова слабкість та
оніміння. За наявності навіть однієї з цих ознак радять викликати швидку. 4,5 години, щоб врятувати життя і позбутися наслідків інсульту. Треба якомога швидше зробити просвічування, сканування голови. Якщо це заблокована судина, можна ввести ліки, які розчинять тромб і відновлять кровоплин в мозку. Чим швидше це зроблено, тим краще. Якщо ви можете це зробити протягом однієї години, це фантастично. Після цього вже в мозку відбудуться незворотні зміни. Найкраще, що ви можете зробити – не давати жодних ліків, покласти хворого на бік і дочекатися медиків, додає лікар. Мама трирічного Гліба зупиняється і пояснює малому, що то за дивні люди на сцені, бо не з розповіді знає, що таке інсульт. У мене мама вмерла. Інсульт і кровоізліяння в мозку. Знаю, звісно, що це страшно. Пан Роман пережив інсульт 3 роки тому. Тоді навіть не знав, що це. Нині у метро розказує, як важливо вчасно відреагувати. Нема нічого кращого. Мати 78 літ, мати внука, який буде мати 5 років. Якби я це пропустив, це було страшне. Так що я роблю все, щоб не був другий інсульт. Як і панові Роману, щоб не мати інсульту, пасажирам столичного метро, які спинялися подивитися на флешмоб, радили не переїдати, не курити і тримати в нормі артеріальний тиск. Євгенія Мотрич, Юрій Долгоручко, програма «Вікна», СТБ. Винні у всьому вони. Кожен другий з нас, українців, покладає відповідальність за якість свого життя на владу та політиків. І лише 1/5 громадян вважає, що це залежить і від нас самих. Такі дані Центру демократичних ініціатив. Там досліджували, чи спроможні ми брати відповідальність на себе, чи вміємо об'єднуватися. І ось, що дослідили. Активними себе вважають лише 7% українців, 28% свою пасивність виправдовують нестачею часу на безоплатну роботу, 23% опитаних переконані, що спільна діяльність нічого не змінить. І це величезна помилка, кажуть соціологи. Вони фіксують, найбільш успішні та щасливі нації, лідери всіх рейтингів, саме ті, де ледь не 100% громадян гуртуються у клуби, спілки та об'єднання. Там так побудовано суспільство, що вони зрозуміли, що робота на суспільство дає користь тобі. Якщо ти об'єднаєшся, то ефект синергії буде величезний. Ми до цього не звикли. Ми вважаємо, що участь в якійсь суспільній роботі – це витрати часу. Ми не бачимо власного зиску від цього. Про хибність позиції «Моя хата з краю» та користь від уміння об'єднуватися говоримо у спецпроєкті Дмитра Литвиненка «Ланцюгова реакція». Головний герой цього серіалу, австрієць Томас Брунер, вважає, що гуртуватися потрібно на всіх рівнях – від власної багатоповерхівки до села та міста і у всіх сферах – від культури та бізнесу. Та сам намагається запустити ланцюгову реакцію об'єднань в Україні з райцентру, де має ферму. Траса поблизу райцентру Кам'янка, що на Черкащині. На узбіччі тутешній фермер, австріяк та його українські робітники. На уніформі свинки їх у Томаса Брунера 5000. Діма, смотри, вас. Вони приїхали встановити вздовж траси бігборди. На них не реклама ферми, а композитор Петро Чайковський. Райцентр Кам'янка не надто вирізняється серед подібних до нього. 12 тисяч мешканців, буття яких минає здебільшого в межах власного паркану. Хата, робота, город, суспільне життя без особливостей, типове місце спілкування – базар. З-поміж нетипового – історичний музей у будинку, де колись часто бував композитор Петро Чайковський і де писав своє «Лебедине озеро». І ось на передньому плані стоїть Петро Ілліч Чайковський з тросточкою. Якщо звернути увагу, прислуга була з африканців, що було, в принципі, екзотикою для місцевих селян. До музею місцеві ходять нечасто, зазвичай раз у житті. А що кає в тому музеї дивитися? Я в 47-му годі був, там що там дивитися? А ось фермер Томас, гість часто, і допоміг перекласти таблички англійською, подарував колекцію банкнот. От тепер бігборди встановлює, туристів закликає. Коли понад 10 років тому Брунер перебрався з Австрії в Україну до Кам'янки, місцеві очільники зраділи. Бог бізнесмена, мецената послав, гроші на все даватиме. Проте
той мав на думці зовсім інше. Я собі не вважаю меценатом і не хочу бути меценатом. Я хочу, як це з другими, які теж цінують і люблять культуру, як це та культура підняти. Томас хоче започаткувати товариство друзів музею. Невеличкі річні внески, але йдеться не про гроші, а про спілкування. Я своїх співробітників туди віжу, наскільки важлива культура для доповнення життя своїх співробітників. Коли нічого не відбувається, коли тільки стільки роботи телевізора, чувствується якась пустота. І тоді починаються ті громкі емоції. Ти даєш поводи спілкування. Через це починається створити зв'язки. Для Кам'янки такі підходи дивакуваті, а Томас їм каже, у вас є не тільки те, що в хаті та на городі, а ще музей Чайковський, місцина, де той любив гуляти і творити, і його музика. Музика завжди в нашій сім'ї грала велику роль. Мама завжди пела, бабушка пела, бабушка взагалі 60-70 років в хорі. Вони мені утла сінь, гуляри, ірі яго. Wird mir ums Herz zu kring, hulieri, diriaho. Бабуся Томаса, їй 92, згадує страшні часи після Другої світової. Лінц – металургійний центр Австрії. Було знищено авіацією союзників. Дісталося і їхньому селу, воно неподалік. Потім повернулися солдати, виснажені фізично і морально. Після війни ініціатива була від молодих учителів та священників – зібрати людей докупи, створити хори, музичні гуртки, допомогти суспільству відчути – все буде гаразд, ми разом. Брунери живуть у селищі Санкт-Флоріан, удвічі меншому за Кам'янку. Тут 5 тисяч мешканців. Усі між собою спілкуються і взаємодіють, парканів майже нема. Головна гордість громади – монастир 11 століття. Родина Брунерів вже років 40 – члени клубу друзів цієї обителі. Монастир – це не тільки релігія, це художня галерея, концертний зал, музей. Взагалі фантастичне, грандіозне культурне серце громади. Тут минало дитинство Томаса Брунера. Це довкілля його сформувало. Отець Руперт пошлюбив його батьків, хрестив Томаса. Потім дав йому шлюб, а нещодавно хрестив його сина. В монастирі Руперт відповідає за зв'язки з громадою села. А ще монах – знаний в Санкт-Флоріані експерт з історії, літератури, живопису та класичної музики. Я був молодим священником і працював з молоддю. Я повсякчас відвідував класичні концерти і запрошував дітей ходити зі мною. Бачив, що Томас дістає від того втіху, і він почав їздити зі мною на фестивалі, а я радив йому нових авторів, що варто послухати. Руперт створив клуб друзів монастиря. Річні внески – 100 євро з родини чи 35 євро з людини. До товариства належить 10% мешканців. Об'єднання має бути живим. Двічі на рік у нас мандрівка на культурну подію. Скажімо, їдемо на мистецькі виставки. А потім ще на вино. Обговорити наші враження. Утримання монастиря не клопіт клубу. Об'єкт фінансує церква, державні та європейські гранти. Клуб долучається мізерними внесками, радше для психологічного ефекту. Коли люди дають гроші на реставрацію, то відчувають зв'язок із цим скарбом. Ось на цій картині зображено Марію, Богоматір. За нею лине голуб. Коли картину реставрували, то проступили на іншому шарі полотна дві голови янголів. Раніше їх не було видно. Тато і мама Томаса теж долучилися до цього дива. Походжаючи галереєю монастиря, згадують спроби сина вчинити щось подібне в Україні. Томас в Україні робить те, що Руперт зробив тут. Він рушій. Він здатен закохати у мистецтво ціле місто. Томас працює в Кам'янці, а живе здебільшого в Дніпрі. Одне з улюблених місць – філармонія. І йому сумно, що не може тут отримати того, до чого звик у Санкт-Флоріані.
Но внутренний зал, я не знаю, какой-то склад или, ну, как море, когда она просто холодная, отталкивающая. Для нас музыка и такой концерт — это не просто ходить и слушать. Эта атмосфера, она располагает к общению, к коммуникации и к радости. Томас запалився ідеєю створити в Дніпрі клуб друзів філармонії. Каже, аби товариство було дієвим, а не номінальним, потрібно кілька тисяч однодумців. Ті люди, які стануть членами, вони не просто потребляють, вони приймають участь, і через це вони починають це любити. Потім в будущі теж захищати. Чи вдасться Томасові створити клуб на кшталт австрійських і прищепити дніпрянам вміння об'єднуватися просто так? Дізнаєтеся в п'ятницю, а вже завтра, як народжується звичка все робити гуртом, звідки починається ланцюгова реакція. В Австрії дитячі секції, гуртки та клуби, в яких зростав Томас, а в Дніпрі пошукаємо щось схоже для його сина Лукаса. Дмитро Литвиненко, Денис Ярошенко, Карина Погоріленко, Олександр Ліфанов, Роман Крюков та Елеонора Черевко. Програма «Вікна» СТБ. 19 обстрілів та один поранений. У зоні проведення операції об'єднаних сил не змовкає зброя. Найбільше обстрілів зафіксували на Маріупольському напрямку. Там російсько-окупаційні війська 11 разів відкривали вогонь, у тому числі із мінометів 82-го калібру. Той же калібр використали на Донецькому напрямку. А от на Луганському гатили 120-ми мінами. Внаслідок цих обстрілів поранено одного українського військового. Як запевняє Генштаб ООС, ситуація на лінії зіткнення залишається повністю контрольованою. Не скоро ні вдома. Сьогодні наша команда повернулася із Сіднея з ігор «Інвіктус» – міжнародних спортивних змагань для травмованих ветеранів. Зустрічали їх військовими почестями та оркестром. Дуже хотілося відчути навіть повітря і землю, коли бачили, коли вже долітали до України, з літака було видно, то вже було приємно. А така зустріч – це великий-великий приємний бонус. Дякую всім. Приїхали всі однокласниця, і класна керівничка зі школи, і вчителі, і директор школи приїхав, який мене навчав. Що так багато везе? Подарунки. Серйозно? Так. А таємниця. Дружині, дітям, куму. Кінгуру? І коали теж. Українська команда нескорених посіла 5-те місце в медальному заліку ігор і загалом взяла 20 призових місць. Але кількість нагород, кажуть, на цих змаганнях не головне. Хочу нагадати, загальна кількість команди – 15 учасників. Медалей отримано 20. Якщо порівняти з іншими країнами, це 70 учасників, Австралія, Канада – 72, Америка – 71. То коефіцієнт корисної дії нашої команди найвищий. І ці хлопці, які поруч зі мною, і дівчата, своїм прикладом показують, що навіть отримавши важкі поранення, каліцтва, ампутації, не здаються. Життя триває навіть після важких поранень. Дорога додому у нескорених теж була непростою. З Австралії до України більше доби лету, тож перед поверненням набиралися сили позитивних емоцій. Усією командою пішли до Національного парку дивитися на австралійську звірину. Наш Борис Сачалко теж разом з українськими ветеранами помилувався пухнастою екзотикою. На останній день українським нескореним приберегли найцікавіше – екскурсію в величезний сіднейський зоопарк. Тому що побувати в Австралії, привезти медалей, але не побачити кенгуру і не сфотографуватися з коалою – якось не зовсім правильно. Просто на старті, майже на вході в зоопарк, довга черга. Головна фігура – коала. На коалу? Ага. Да? Яка вона славна, симпотна? Да пощупати. Вона наче не справжня, наче м'яка іграшка, знаєш така. Після коали позитивчик? Да. Ну як з такими тваринами може бути не позитив? А далі екзотичні птахи і чудернацькі тварини нескорені оцінюють, як з'ясувалось, не зовсім дикого собаку динго. Добрий погляд, дружелюбний. І професійними термінами описують крокодила. Нормальний. Нормальний? На мосі.
крокодилів. А там є далі після крокодила щось. А ось там найцікавіша частина екскурсії. Там зараз фотографується більша частина української команди. Там один із національних символів Австралії. Там кенгуру. Про мрію побачити кенгуру казав кожен другий нескорений. Ось напередодні команда заїхала на пляж. Ще трошки походити, прогулятися, поспарингувати з кенгуру, пообіймати коалу і вамбата, як я обіцяв. А ось нескорені приїхали на ринок по сувеніри. Що хочете купити? Кенгуру шукаємо. Ось вони, кенгуру. Нескорені трохи дивуються. Дуже повільні. Я думаю, вони будуть жвавіші. Метрів 8 приймають, а вони ледве рухаються. Таке вражаться лінивці, а не кенгуру. Це один із їхніх різновидів – волабі або кільцехвості кенгуру. Не біда, що маленькі. Нескорені з не меншим захватом обіймаються і фотографуються з австралійським національним символом. Приємні дуже, не знаю, мабуть, по-іншому думав, що вони якісь інші, можливо, трохи грубші, а вони дуже-дуже м'якенькі. А ще вамбата погладив. Да, це була одна з моїх місій, яку я мав виконати. Як уявляв собі кенгуру і якою ти зараз її бачиш? Ну, рази в три більше уявляв. А як ти думаєш, вона смачна чи ні? Я думаю, що да. Так-так, кенгуру їдять. Це одна із національних страв Австралії. Яка вона? Місцева кухня. Нескореним дають скуштувати наприкінці екскурсії. І яке воно на смак? Сам скажеш. Але я навіть не знаю, на що воно схоже. Соус просто. Соус перебуває, так не можна. А вони дуже люблять приправи, які дуже сильно змінюють смак м'яса. Вони якісь солодкуватись. Уже перед від'їздом ветерани зібралися ще раз у готелі Олімпійського містечка для особливої миті. Це Олександр Челепчій. На війні втратив обидві ноги. На іграх виступав одразу у кількох категоріях. Тиждень тому ще до змагань мені розповів, важко переніс дорогу. Нормально, трохи, звісно, ще не привик до часу, бо тут ніч, там день, і це втомлює. Режим помінявся, не спиться, і переживання. На іграх Олександр змагався як міг. Задоволений? Ні? Окей. Медалі не виграв. І сьогодні команда вручила йому спеціальну нагороду. Нам медалі не потрібні, але ми знаємо, що це важливо для нашого Саші. Ти зайняв реально золоте. Я зараз розплачуся. Перше місце у наших серцях. І тому ми хотіли з нашою громадою подарувати тобі медаль. Важливо показати другим хлопцям, які отримали такі самі поранення, що життя не закінчується і потрібно працювати. І не треба, якщо навіть ноги немає, руки немає, це не є щось таке, що треба вже сідати, пити горілку. Далі в українських нескорених буквально кілька годин, щоб поїсти і зібратися. Вже надвечір вони скажуть Сіднею до нових зустрічей. Наступний, власне, останнє їхнє випробування у рамках Ігор Нескорених 2018 року – це довгий, майже добовий переліт між Австралією і Україною. Борис Сичалко, Ярослав Тихомир та Олексій Мироненко. Програма «Вікна СТБ». Спортивний прорив. Уперше українка Еліна Світоліна виграла підсумковий тенісний турнір WTA. За кубок у Сінгапурі змагалися 8 найкращих тенісисток за підсумками року. Дістався він 24-річній Еліні Світоліній. У спортивному світі її знають як одну з найрухливіших тенісисток із сильним ударом, але цього разу Світоліна здивувала навіть досвідчених спортивних експертів. Подивіться на це. Це добре, так, це справді добре. Ти часто лягаєш на корті, коли радієш? Ні, це вперше. Зазвичай я стрибаю як кенгуру. Після перемоги у WTA Еліна Світоліна стала четвертою ракеткою світу. Досі вона посідала 7-е місце. Побільше перемог нам. На цьому це все. Дякую, що з вікнами. Побачимось.